Михайло з Краматорська знайшов школу на шостий день після переїзду до Івано-Франківська. І дуже тішиться можливості займатися. Каже, любить все, що пов'язано з баскетболом. Взагалі обожнюю баскетбол, тому мені усе, що зв'язано, подобається. Тренерка з баскетболу Наталія Свірідова каже, дітлахам неабияк подобається займатися спортом, до того ж, це корисно. Вони, напевно, би цілий день сиділи би на вулиці. Оця що година-півтори ми проводимо біля двох годин тренування. Уже так на своє, бо їм то мало, то задоволені. Голова Івано-Франківської територіальної громади Руслан Марцінків каже, нині якісне дозвілля для дітей має бути чи не на першому місці. Діти влітку мають мати заняття, тому зголошуватись на баскетбол, на футбол, на волейбол, на інші види змагань, які сьогодні організовує місто, зокрема департамент освіти, при школах, при наших дитячо-юнацьких спортивних школах. Запрошуємо, діти мають мати дитинство. Загалом участь у різноманітних заходах та заняттях при закладах освіти та центрах дозвілля громади наразі взяло близько 13 тисяч дітей. Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «Раї».